Російська пропаганда поширює інформацію, нібито Україна розробляє муляж ракет «Іскандер», яка нестиме брудний ядерний снаряд. Нібито муляж мають збити над Чорнобильською атомною електростанцією. Однак в Україні неможливо вилучити таємно від МАГАТЕ навіть дрібну частку радіоактивних речовин, як і в інших країнах, які є членами цієї організації. Система спостереження за радіоактивними речовинами має в розпорядженні понад 1000 камер спостереження, датчиків випромінювання та інших детекторів, які постійно збирають інформацію. Цілісність радіоактивних матеріалів гарантують унікальні печатки МАГАТЕ. Абсолютно всі роботи, які тривають на ядерних об'єктах, знаходяться під моніторингом в режимі 24/7. Ще російські медіа поширюють інформацію, мовляв, через підвищення цін на газ великі виробництва Європи змушені переміститися до США, і через це Європа перетвориться на деіндустріалізовану пустку. Однак, незважаючи на обмеження щодо постачання російського газу до Європи та наслідки російського вторгнення в Україну, економіка ЄС не зазнала суттєвого удару. Наприклад, у нещодавному прогнозі Європейської комісії вказано, що очікується зростання реального ВВП на 2,6% в єврозоні та на 2,7% в ЄС у 2022 році. Європа залишається бажаним ринком для передового виробництва, адже має кваліфіковану промислову робочу силу. Постійний представник Росії при ОБСЄ Олександр Лукашевич заявив, нібито ОБСЄ замовчує злочини, скоєні так званим «київським режимом». Однак немає жодних підтверджень тому, що Україна коли-небудь скоювала злочини проти цивільних. Також немає доказів, що ОБСЄ повідомляли про ймовірні злочини, а організація проігнорувала ці факти. Цей наратив поширюють кремлівські ЗМІ. Вони звинувачували ОБСЄ в упередженому ставленні до України та в роботі в інтересах України. Спецслужб. Крім того, проросійські медіа часто в такий спосіб дискредитують міжнародні організації.